Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні четвер, 15 грудня 2022 року, а в Україні уже 295-й день великої повномасштабної війни, яку російський загарбник приніс на нашу мирну землю. Впродовж е, останньої доби знову здригалася українська земля. Все північне прикордоння, наша Чернігівщина, Сумщина, Харківщина щодня потерпають від десятків російських обстрілів, які Росія веде зі своєї території по нашій землі. Найбільш запеклі бої ведуться на Луганщині і на Донеччині. Знову місто Бахмут є епіцентром військового протистояння, куди Росія кидає. Найбільші свої сили це місто вже починають називати Сталінградом Третього тисячоліття. Так само активні обстріли ворог здійснив на півдні нашої батьківщини знову страждає наша Нікопольщина. Запорізька область по всій лінії фронту є епіцентром потужних обстрілів. На жаль, через погіршення погодних умов нашим людям стає щораз важче щораз важче виживати в умовах обмеженого електропостачання без тепла, без світла у своїх домівках. Відповідно до оцінок різних міжнародних гуманітарних інституцій сьогодні. 18 мільйонів мешканців України це 40% населення, потребують термінової гуманітарної допомоги. Ми всі разом намагаємося зігріти тих, кому холодно, накормити тих, хто є голодний, прийняти у свій дім тих, хто е, намагається знайти. Краще місце, кращі умови для того, щоб перезимувати, пережити цей холодний період року. Але незважаючи на ті всі драматичні обставини, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І сьогодні хочу з вами продовжити наші роздуми. теж Нашу молитву, нашу підтримку надати нашій чудовій, безцінній українській молоді. Я хочу дуже подякувати сьогодні волонтерам, які властиво сьогодні забезпечують більшість видів життєдіяльності нашого суспільства, помагаючи не тільки нашим військовим на фронті, але так само. Допомагають долати цю гуманітарну кризу, в якій сьогодні опинилася Україна. І здебільшого тут працює наша молодь. Я сьогодні хочу особливо звернутися до нашої молоді із певною пересторогою. На жаль, в сучасному світі є дуже багато різних методів, способів, яким намагаються. Полювати за молоддю, її поневолити. Апостол Павло нам каже, Христос визволив вас, не піддавайтеся знову під кормигу гріха. Я думаю, що сьогодні молодій людині треба дуже важливо зрозуміти, що ви є безцінними і не дозвольте себе меркантилізувати. Часто Сьогодні ми любимо речі і користуємося людьми, замість того, щоб любити людей і користуватися речами. Прошу вас, будь ласка, не дозвольте комусь купити вас. Не дозвольте спокусити вас, не дозвольте захопити вас у рабство. Ідеологічним колонізаціям нашого часу, які намагаються закласти в наші голови дивні ідеї, після чого ми стаємо рабами, залежними, невдахами. Дорогі дівчата і хлопці, ви є безцінні, ви повинні завжди повторювати це собі. Я не на аукціоні, в мене немає ціни. Я вільний, я вільна. Прийміть цю свободу, яку вам сьогодні дарує Христос. Це є свобода від зла, це є свобода для добра. Бо бути вільним, пережити досвід свободи, ми можемо лише тоді, коли ми чинимо добро. Тому. От Різні види діяльної любові, наші волонтерські діяльності, чи навіть в нашому служінні батьківщини в Збройних силах України дає відчути нам, усім, що ми жертвуємо собою в ім'я вищих цінностей, що ми чинимо добро. Справжня свобода це є вміти любити. Справжня свобода. Це є бажати добра моїм ближнім. Справжня свобода це є свобода від гріха і свобода чинити добро. Боже, поможи нашій молоді зберегти Тобою дану свободу. Допоможи усім нам зрозуміти, що для того, щоб відстояти. Свободу для нашої батьківщини, для нашої України ми самі маємо бути вільними людьми. Боже, поможи нам зберегти твій дар свободи для людини. Сьогодні хочу з вами поділитися ще одною радісною вісткою. Ми отримали повідомлення, що вчора. Знову було звільнено із російського полону 64 захисники України, які захищали нашу батьківщину, зокрема на Луганщині і Донеччині. Ми тішимося звільненими нашими братами і сестрами, їх обіймаємо. Хочемо все зробити для того, щоб усі, ті, які перебувають в російському полоні, в заручниках несправедливо ув'язнені, отримали дар свободи. Боже, благослови нашу батьківщину, благослови українське військо, благослови наших молодих людей, дівчат і хлопців, поможи їм зрозуміти, що зрілим є той, хто вміє розрізняти добро і зло. І вміє вибирати тільки добро. Боже, поблагослови нашу Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!